Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Даніель Самойленко Влог. І сьогодні у нас останній випуск із Прешовської замкової дороги. Прибули ми з вами в село Ліповце, Прешовський край. І тут є чотири цікавинки, які ми сьогодні з вами відвідуємо. Перша з них – це, як можете бачити з напису вгорі, печера Зла Діра або Зла Дірка українською, єдина в Прешовському краї доступна для туристів печера. Була відкрита 1999 року. Вхід коштує туди 8 євро для дорослого, 4 євро з дитини. Діти до 3 років безкоштовно. Туди вхід відбувається з екскурсоводом. Екскурсовод проводить екскурсію 40 хвилин. Там немає підсвітки, тому там одягаються на голову такий спеціальний шолом із ліхтариком традиційний для спелеологів. І зараз ми відвідуємо це цікаве місце. Наступне, поруч є також тут оглядовий майданчик, який називається Сердечко. І взагалі це такий рекреаційний центр село Ліповце. Взимку тут найближчий гірськолижний курорт до міста Прешова. Ну і також тут є каньйон річки Лачньов, називається Лачньовський каньйон. І понад ним є туристична така, такий хідничок туристичний. І понад ним можна пройтись, там місточки, гарні фотозони. І останній замок з Прешовської замкової дороги, шостий з наших замків, називається замок Ліповце. Отож, let's go, Ліповце! Зустрічає інформаційна табличка, яка розповідає нам про графік роботи печери. Печера відкрита для громадськості з квітня до листопада, але в різні місяці працює по-різному. В квітні з 9 до пів четвертого, в травні з 9 до 4, влітку це червень, липень, серпень з 9 до пів шостої вечора. І восени так само, як і весною вона працює. Доступно всім охочим, навіть найменші трьохмісячні дітки проходили з цим маршрутом. Найстарший відвідувач, який тут був, 74 роки. Тому легко буде для будь-яких туристів, які ніколи в житті не бували в печері і хочуть спробувати на собі, що це таке. Зійшовши з нашого сьогоднішнього маршрута, ми зупинились на нашій першій точці. Це виглядковий майданчик, який називається Сердечко. З нього видно абсолютно всю Лачньовську долину і долину села Ліповце. Надзвичайно красивий вигляд. Також сюди веде досить таки зручна, комфортна стежина.
через сосновий ліс, де можна насолодитися співом птахів і з'єднатися і насолодитися первозданною красою природи. Також там є лавочки для відпочинку і біля цього місця є парковка, де можна залишити своє авто. Ось також покажу вам вигляд від першого лиця. Що можна побачити тут, які скелі, обриви. Дорога сюди займає близько півгодини з Прешова, 26 кілометрів. Найкраще дістатися своїм автом, тому що автобуси не так часто сюди ходять, поїзди не їздять сюди. Дорога йде через села, через таку другорядну дорогу, і там не потрібно платити за проїзд. І, власне кажучи, досить таке цікаве місце недалеко від міста для того, щоб порелаксувати, відпочити, насолодитися природою. Також поруч з оглядовим майданчиком «Сердечко» є така інформаційна табличка з мапою, де показується місце вашого знаходження і цікаві місця, які можна побачити поруч. Це джерело мінеральної води, яке називається «Сальвадор», також Ліповський замок, який ми ще сьогодні з вами відправимось, і ходник понад річкою Лачньов по Лачньовському каньйону, який також я вам сьогодні продемонструю. Сказати перед відвіданням цієї печери, це те, що там постійно 7 градусів круглий рік. Потрібно обрати з собою якийсь теплий одяг, це кофту або ж джинси, щоб не замерзнути. Навіть якщо це літо, в печері все одно досить таки прохолодно. А потім можна кофту зняти і далі продовжити рух по нашому сьогоднішньому маршруту. Також тут є бувець з питною водою, місце для розведення вогню, туалет і дитяча гірка, де можна відпочити після відвідування печери. Ми з вами відвідали печеру «Зла діра». Що можу сказати по такій цікавій атракції? Досить таки незвичайне місце для відвідування, не часто таке зустрінеш. Екскурсовод провів екскурсію, розповів, що там цікаво
є подивитися, як утворилася ця печера. Показано сталактити, сталагміти, сталагнати, також льодяні утворення, озерця підземні, також залишки доісторичних тварин і досить такий цікавий маршрут. Там деякі частини потрібно лізти, деякі частини йти, деякі частини по сходках, там є й драбинки, є й канати. Ще такий нюанс, потрібно одягнути теплий одяг, тому що там плюс 7 градусів постійно цілий рік. І одяг має бути не дуже марким і таким, яким вам не жалко, тому що ви можете його забруднити. Ну і також, власне, там вам видаються каски, видається ліхтарик, щоб вам було видно, тому що освітлення в печері немає. Ну і каска досить таки гарно захищає вашу голову від пошкоджень, тому що кільканадцять разів вдаритись там можна об стіни в печери. Але варто того, варто уваги, і кожен, я думаю, зможе подолати цей маршрут, він не є досить таки складним. Наступна точка нашого маршруту, розпочинаємо з такої цікавої, гарної альтанки з видом на гори. Це у нас Лачньовський каньйон, каньйон названий на честь річки Лачньов. Відправляємось. Власне, ось так виглядає цей каньйон. Тут такі собі скелі, величезний ліс, багато дерев, пташечки співають і маркований хідничок, на якому розчищені всі пеньки, всі корчі, гарно його видно. І досить він такий легкий. Якщо підійматися з того боку, з якого ми почали наш маршрут, то майже весь час спускаєшся вниз. А це набагато легше, ніж підійматися вгору. Ну і, власне, кінцевим на нашому маршруті має бути замок Ліповці, який знаходиться якраз в кінці цього каньйону. Річка тут невелика, але багато таких маленьких місточків, багато джерел тут є і тиха, спокійна атмосфера для літньої, весняної або будь-якої іншої прогулянки. Дорогою натрапили на ось такі велетенські скельні формування. Виявляється, оці видубані печері, як можете бачити, там стоїть фігурка Божої Матері, і це написано на карті католицький храм. Чи правда то чи ні, не знаю, але на місце сили це точно схоже. Тут, до речі, мала би бути вода, але так як дощів нема, то й води тут нема, тому що тут дуже крутий схил, і вся вода
напевно, звідси стекла. Ось і прибули ми з вами на фінішну точку нашої сьогоднішньої прогулянки. Замок Ліповце. Шостий замок з Прешицької замкової дороги, який завершує наш цикл програм. Це буде далеко не останній замок, який ми побачимо в Словаччині, але останній з Прешицької замкової дороги. Ми з вами повернулись до того, з чого починали нашу подорож замками Прешицької замкової дороги, а саме мапа, яка показує нам всі замки, які ми з вами об'їхали. Якщо ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал, поширюйте канал серед своїх друзів, коментуйте під відео. Також, якщо хочете побачити фотографії з подорожі, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання буде ось тут. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі. Всім па-па!